Коли жінка в цьому процесі віддає свою жіночу енергію, бо під час інтимних стосунок іде обмін енергіями. Так. І що саме цікаве, якщо обмін енергії не відбувається, коли один із партнерів завершує перший, якщо чоловік завершує перший, а жінка не завершила, вона накопичила чоловічу енергію, а сама йому не віддала, нема гармонії. Нема гармонії. Може, там через 20 хвилин, через 30 хвилин вона віддасть другий раз, то вже не рахується? Ви знаєте, а воно то потім переходить в звичку. Бо тому, що він віддав свою, вона свою, вони обмінялися енергіями, і це позитив. І вони накопичують енергію. А як не стається? Це от ви не сказали наслідки. От ви хотіли, а тепер дивіться, які наслідки. Якщо цього немає ідеального варіанту. Якщо немає ідеального варіанту, він завершує, так. А вона накопичує постійно чоловічу енергію, а свою жіночу не віддає, так. А вона з часом стає сильнішою. Угу. А він слабшим.